Майстер-клас буде виявляти, ніби таку невеличку школу, звісно, яких оцінок там ставити не будуть, але будуть навчати, навчати в доступній формі. Тобто цей майстер-клас розрахований абсолютно на будь-яку вікову категорію, але але найкраще і зрозуміло, чому це вже якісь старші класи діти і. До безкінечності. Єдине, що потрібно мати кожному учаснику, це звісно мобільний пристрій, який має функцію відеозйомки. Тобто, це може бути звичайний мобільний телефон, який може знімати більш-менш якісне відео, смартфон, екшн камера, фотоапарат ну навіть смарт-годинники, які зараз дуже популярні.